Голосування на усіх виборчих дільницях області розпочалося вчасно та без порушень, в тому числі на спецдільницях. У Качанівській колонії на Харківщині за новий парламент проголосували більше 300 засуджених. Жінки, які перебувають у виправній установі, сподіваються, що представники новообраної влади зможуть перш за все зробити країну кращою. Ну, как бы хотелось, конечно, чтобы у нас войны не было, и чтобы все изменилось к хорошему, к лучшему, вот, чтобы в нашей стране было все замечательно. Для осужденных, конечно, тоже надо делать, так же, как и для людей, мы тоже люди, хотелось бы что-то видеть новенькое. Хотелось бы вместе, конечно. Принимают участие в выборах 306 осіб. Безпека забезпечена всім особам, як членам комісії, так і засудженим. Була змога у засуджених ознайомитись з усіма членами партії. Якщо на спеціальних дільницях виборці голосували більш активно вранці, то на звичайних містяни стали більш масово приходити вже у другій половині дня. Серед причин, за якими обирали новий парламент, дієві реформи в Україні, покращення економічної ситуації та боротьба із корупцією. Я хочу, щоб змінилось. У мене підростає внук. И я бы хотела, чтобы он жил в более такой стране, в которой все неплохо, чтобы он учился, чтобы у него дальше была работа. И главное, чтобы ему не хотелось уехать. Экономически сначала, а потом войну. Вот эти две основные программы, направления. Когда они их решат, все будет хорошо в стране. За даними ЦВК, на дочасних парламентських виборах проголосувало менше половини усіх зареєстрованих осіб. Явка була меншою, ніж у двох турах голосування за президента. І навіть стала найнижчою в історії незалежної України. Якщо брати до уваги усі проведені раніше парламентські вибори, на Харківщині ж вона склала трохи більше, ніж 50%. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новості».